Субсидії монетизують, а пенсії підвищать. Зміни для закарпатців стартують уже з 1 березня. Середній розмір надбавки для закарпатських пенсіонерів – 346-446 гривень. Виплати зростуть для 91% краян, які отримують пенсію. Надбавки чекають усі. Про те, що отримують збільшені виплати, чули, але на відчутні суми навіть не сподіваються. Та читала, що вроді на 18-17% загальний буде з 1 березня добавка. На вашу думку, наскільки треба підняти пенсію? Ой, не говоріть. Якщо взяти, допустимо, мою пенсію і оплату за січень, то 2 з хаком моя пенсія, а 2 заплатила за комунальні. Перерахунок пенсії з 1 березня проводитиметься поетапно, пояснюють в регіональному управлінні пенсійного фонду. Перший з яких – індексація заробітної плати, яка врахована при призначенні перерахунку. Стосуватиметься тих закарпатців, яким пенсію призначили на загальних підставах, незалежно від тривалості страхового стажу. Їхні виплати зростуть в середньому на 300-400 гривень. Другий етап – це одноразова доплата до пенсії 2410 гривень, які дадуть двома частинами – 1205 гривень у березні і стільки ж у квітні. Ця доплата передбачена для пенсіонерів із повним стажем роботи. Жінки і чоловіки до 1 січня 2011 року мають 20-25 років, ті, які після 11 року мають 30-35 років. Якщо їх розмір пенсії після цього осучаснення, підвищення не збільшиться, так? Скажемо, буде 1400 гривень, оці люди отримають 1205 гривень доплати, які не відчули це, але при умові, як я вже сказала, маючи стаж роботи, відповідно, який має вимога. Третій етап стосуватиметься тих пенсіонерів, у яких розмір перерахунку пенсій під час першого етапу не досягає 100 гривень. Їм додадуть суму, якої не вистачає до зазначеної цифри. Тобто, якщо надбавка після першого етапу лише 5 гривень, і ще 95 додадуть під час третього, аби в сумі вийшло 100. Уже з березня закарпатці почнуть отримувати і монетизовані субсидії живими грошима. Пенсіонерам їх дадуть в день отримання пенсії від 4 до 25 березня на чинні банківські картки або готівкою через поштові відділення чи кур'єром «Укрпошти» додому. Користувачам, яким на сьогоднішній момент є більше 16,5 тисяч тих пенсіонерів, які користуються в процесі отримання пенсії якраз закладами «Укрпошти». На сьогоднішній день з нами підписана поштою підписана угода, договір із пенсійним фондом. Фактично у нас все готово для того, щоб безпосередньо вже з наступного тижня розпочати процес безпосередньої виплати. А закарпатці не пенсійного віку від 12 березня отримуватимуть субсидію грошовим переказом через систему «Швидка копійка» Ощадбанку або на поточні рахунки, відкриті в цій фінустанові. Якщо субсидіант до цього часу не має жодного рахунку в Ощадному банку, то для отримання переказу йому достатньо буде паспорта та коду. Відразу при отриманні переказу клієнту буде запропоновано на майбутнє вже відкрити поточний рахунок і отримувати власне ці субсидійні кошти вже не через переказ, а відразу на картку. Уже в березні субсидію на оплату житлово-комунальних послуг готівкою або на банківські картки отримають 38,5 тисяч домогосподарств області. 75% з них – пенсіонери. Весною соцзнижку грошовим переказом зможуть отримати ті сім'ї, яким субсидія призначена на поточний опалювальний період, починаючи з жовтня минулого року. По житловій субсидії приблизно 1100 гривень. Тобто в середньому, в залежності від кожного індивідуального випадку, в залежності від соціальних норм, від кількості проживаючих, від доходів громадян, від розміру платежу житлово-комунальних послуг, в середньому сума становитиме 1100 гривень. Але це може бути і від 300 гривень і до 1500 гривень, в залежності від розміру платежів. Нагадаємо, монетизація субсидій проходить у 3 етапи. Перший стартував у січні цього року для домогосподарств, які вперше зверталися за соцзнижкою. Від травня почнеться виплата тим, кому субсидію призначили на неопалювальний період 2019-го, а з початку жовтня анонсований повний перехід на монетизацію. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.